київське «Динамо» вдруге в своїй новітній історії опинилося в ситуації, коли доля чемпіонського звання вирішувалась в останньому турі першості. Новизна і драматизм нинішньої ситуації полягали в тому, що, власне, від динамівців залежало далеко не все. Вони мали вигравати в Олександрії у поліграфтехніки, але чемпіонські лаври могли опинитися на їх голові лише після фінального свистка поєдинку в Ужгороді і прийнятного для киян результату цього матчу. «Динамо» перемоги досягло, а от добрих вістей з Закарпаття не дочекалось. В Олександрії кияни вже в дебюті повели масований наступ на ворота Тараса Чопика. Проте їх зусилля частіше перекреслювало велике бажання забити швидкий м'яч. Не вдалося. Лише на 45-й хвилині Чернат зробив прицільну навісну передачу, і Гусін головою переправив м'яча у ворота господарів. Кияни розуміли, що 1-0 рахунок слизький і небезпечний, тому другий тайм теж розпочали активно. Поліграфтехніка відповідала поодинокими, але небезпечними випадами. Олександрійці мали свою мотивацію. У разі поразки їм найімовірніше світив неприємний тест на професійну придатність під назвою «Перехідний поєдинок» з четвертою командою першого дивізіону. Процедура для олександрійців не стільки небезпечна, скільки принизлива, адже команда більшу частину марафону провела ближче до екватора і лише на його фініші скотилася до низів. На 61-й хвилині динамівці рахунок подвоїли. Пієв розіграв нехитру стінку з Гавранчичем, на швидкості обіграв двох захисників, стрімко увійшов до штрафного майданчика олександрійців і, не наближуючись до воріт, пробив у правий верхній кут воріт Чопик. Ще за 10 хвилин лави олександрійців зменшилися на одного бійця. Віталій Первак грубо атакував Пієва, отримав другу жовту і автоматично червону картку. На 81-й хвилині кияни поставили остаточну крапку у матчі. Ювелірна передача Белькевича на Пєєва. Болгарський легіонер входить у штрафний майданчик. Удар 3-0. Це була перемога, яка, втім, особливої радості динамівцям не принесла.